До нашої студії сьогодні завітав Денис Щерба. Вітаємо тебе. Ти прийшов не один, а зі своїм маленьким другом, з маленьким товаришем. Розкажи, будь ласка, що ж це за звір такий, яка в нього порода і як його звати? Це моя собака, її звати Бусинка. Бусинка, тобто це дівчинка? Так, це дівчинка. Це порода цвергшнауцер, це найсамаленька службова собака. Тобто це не просто ручна маленька собачка, це службова собака. Так. Її вивели в Германії для того, щоб ловити крис. А чому саме щурів? Її спеціально для того вводили. Щоб їх ловити? Ловити. Щоб їх стало менше в Германії. Так. Я думаю, що з такими захисниками там точно немає проблем зі щурами. А ось у домашньому ужитку яка ця собачка? Оскільки я розумію, у тебе шверцнаузер щурів не ловить. Чим він тобі допомагає? Він дуже добрий захисник. Вона дуже розумна, гарно піддається дресировці. Ой, боже, яка маленька. Але, наскільки я розумію, це ще щеня. Так. Це ще маленька собачка. Скільки їй за віком місяців? Їй 4 місяці. У вас живе її мама. Як маму звуть? Джесі. Джесі. І маленька бусинка народилася буквально у тебе на руках з'явилася. Так. Розкажи нам, будь ласка, про проблеми, як необхідно доглядати за маленькою собачкою, за маленьким щеням, тому що ми знаємо, що це дуже клопітка робота. Так. І потрібно дуже часто годувати. А як часто? Поки вона десь 2 місяці, 6 разів на день. Ого! Зараз 4. 4 рази на день. А ось чим ти годуєш цю маленьку бусинку? Ми купуємо кашу, готуємо. А м'ясце вона полюбляє? Коли вона маленька, їй не можна багато м'яса. Навіть такі заборони є. Так. А ось щодо її ваги, я знаю, що необхідно було, як тільки вона народилася, кожні там період часу зважувати її. Зважувати, так. А якою вона народилася за вагою? Десь 200 грам. Така зовсім невеличка, таке маленьке було. Так. Ти сказав, що ця порода – це справжній захисник. Так. Я розумію, що коли вона виростає, вона трошки більша вже за розмірами. А ось її мама, Джесі, вже тебе якось рятувала від якихось подій, чи, можливо, захищала? Так, я не попадав тобі, але коли ми з другом грали, вона на нього ричала. А від батьків захищає, щоб на тебе не кричали і не сварили? Так, інколи. Розкажи, будь ласка, як гратися з такою собакою, тому що ми розуміємо, що службово її необхідно виховувати, але також з цією собакою дуже весело проводити час. Так. Як ти з нею граєшся, веселишся? Вона любить гратися м'ячиком, виносити. А ось дресирувати її, наскільки складно? Її дуже легко дресирувати, вона дуже розумна. А ось як ти навчаєш ось вже молоде, маленьке покоління деяким командам? Які в тебе секрети? Я даю команду, показую, як її робити, і якщо вона її робить, то даю якусь їжу. А якими смаколиками пригощаєш? Печивом. Печиво? Печиво? А чи можна печиво солодке давати собачці? Не дуже солодке, якесь дієтичне. На дієтичній страві сидить маленька. Ми бачимо, що вона такого кольору сірого, сріблястого. Це основний колір для таких собачок? Тобто іншого в породі окраси немає? Є більш темні, більш світлі, але... Але саме сірий колір – це константа. Ще хотілося б дізнатися щодо її шерсті. Вона така досить кучерява, її, мабуть, потрібно постійно вичісувати. Так, вона не линяє, але є підпушок, який треба постійно вичісувати. А ось як часто з нею необхідно гуляти і як рано ти прокидаєшся? Яке в тебе самовиховання? Вона живе на балконі, і я її поки що не вигулюю. Тобто вона ще маленька. Так. А ось її маму, дорослу тваринку? Десь о 6:30, о 7:00, коли в школу встаю. Це так рано прокидаєшся? Коли в школу встаю, то... А ось ти свідомо хотів собаку для того, щоб її вигулювати, за нею доглядати? Чи, можливо, інколи хочеться сказати, ма, давай сьогодні ти погуляєш з собачкою? Інколи хочеться. Але ти свідомо йдеш і гуляєш з собакою? Так.
доглядаєш за нею. А ось прибирати за нею необхідно багато, вона робить розгардіяж? За день. Ні. Ярославчику, а тобі сподобалась наша сьогоднішня гостя Бусінка? Так. А що ти хочеш запитати у нашого гостя щодо цієї собаки? Можливо, собі таку ж саму захочеш придбати? Який у неї ріст? Вона не набагато більша буде, вона невелика. Дуже гарна в квартирі. Тобто зовсім невеличка собачка. Так. І ще й голос подає маленька. А ми бачимо, що в неї досить маленький хвостик. Це вона з таким народилася, чи за ним необхідно доглядати? За його спеціально стригають. Тобто це ще один елемент догляду за нею. А щодо стрижки самої шерсті, як часто варто водити на грумер таку собачку? Десь раз в місяць-два. Тобто стрижку, як звичайній людині, раз в місяць необхідно робити укладку. Дениска, хотілося б тепер у тебе дізнатися, кому ти порадиш завести саме цю породу, тому що ти, по-перше, вже виховав одну велику їхню маму, тепер у тебе є маленькі малючки шварцнауцера. Кому ти їх порадиш і чому саме цю породу варто обирати? Я пораджу цю породу тим, хто живе в квартирі і у кого є діти. Вона піклується про дітей і вона займає небагато місця. Що ж, я думаю, що дійсно дуже цікава, дуже чудова собачка. Вже самі захотілося таку потримати, потискати і трошки заобнімати. Але, як ти сказав, що її варто годувати кожного дня по 4 рази на день, але... Коли виросте, то по 2. По 2 рази на день. Я хочу сказати, що у нас від наших партнерів, компанії Lactalis, є невеличкий подарунок для тебе і твоєї улюблениці. Ніжний сирочок. Від президент. Я думаю, що трошки сирочку він на 0% без всяких додавань барвників точно підійде і твоїй маленькій подружці. Тому даруємо тобі наш невеличкий подарунок. А ми з нашим співведучим рухаємось далі. Нагадую, що у нас в гостях був Денис Щерба, власник шверцшнауцера Бусінки, також шверцшнауцера. Німецьку необхідно підтягнути. Дякуємо тобі.